Мільярдні втрати через дії Росії на Азові. В уряді порахували збитки. Курортні містечка борються за туристів. Як це робиться в Україні та на Філіппінах? Нескорені на фронті, найкращі у спорті. Нове золото і срібло у скарбниці української збірної. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Майже два десятки разів бойовики обстрілювали позицію об'єднаних сил за попередню добу. Один військовий поранений, втрат немає. Біля Світлодарська противник накривав наші позиції вогнем із БМП та мінометів 120-го калібру. Потужне озброєння ворог застосував і біля Луганського, а околиці Авдіївки окупанти атакували переважно з гранатометів та стрілецької зброї. Українські військові також стріляли у відповідь. За даними розвідки, знищено одного та поранено п'ятьох бойовиків. Російську новітню зброю, підозрілі конвої вночі та амуніцію з нашивками федерації. Все це протягом останніх років зафіксувала місія ОБСЄ на Донбасі. Усе зазначили у щоденних звітах. Навіть особисті зізнання російських кадрових військових, які приїхали воювати на Донбас. І там їх затримали українські силовики. Попри це, заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хух у інтерв'ю американському виданню заявив, цитую, прямих доказів російського втручання на Донбасі спостерігачі не побачили, а російську військову форму можна придбати і на базарі. Віце-спікер українського парламенту Ірина Геращенко вже відреагувала. У Фейсбуці вона написала, що сподівається, це просто невдало оформлена фраза. Адже представники ОБСЄ неодноразово ставали жертвами дії російських окупантів на Донбасі. Геращенко закликає організацію до ретельного, неупередженого і чесного виконання спостережної місії без загравань з Росією. Українцю Олегу Сінцову присудили премію Сахарова. В Європейському парламенті вважають, що режисер, незаконно засуджений у Росії, є символом боротьби за звільнення політв'язнів усього світу. І вкотре закликали Москву відпустити бранця. Присудження відзнаки Сінцову Петро Порошенко назвав дуже вчасним сигналом підтримки у вкрай тяжкий момент життя українського патріота. Глава держави висловив сподівання, що ця подія пришвидшить звільнення політв'язня. Премію Сахарова за свободу думки вручають уже 30 років поспіль за винятковий внесок у боротьбу за права людини в усьому світі. Ми вирішили номінувати Олега Сенцова, бо вважаємо його невинним. Він провів за ґратами понад 4 роки. 14 травня він розпочав голодування із закликом до російської влади звільнити близько 70 українських в'язнів, утримуваних у Росії та Криму за політичними мотивами. Завдяки його мужності та рішучості, наражаючи своє життя на небезпеку, кінорежисер Олег Сенцов став символом боротьби за звільнення політичних в'язнів, що утримуються в Росії і в усьому світі. Вручення премії Сахарова відбудеться 12 грудня в Європарламенті. Оскільки сам Сінцов перебуває у російській тюрмі, за відзнакою до Франції вирушить його сестра Наталя Каплан та адвокат Дмитро Дінзе. Грошову премію у розмірі 50 тисяч євро Наталя Каплан обіцяє покласти на банківський рахунок, де вона чекатиме власника. А у разі потреби сестра передасть кошти дітям Олега Сінцова. Справу іншого обранця Кремля Павла Гриба повернули до суду у Ростові-на-Дону. Українця звинувачують у підбурюванні до тероризму. Перші судові слухання розпочалися ще влітку. Згодом матеріали справи направили на доопрацювання прокурору. Дату нових засідань ще не визначено, повідомили у прес-службі суду. Нагадаю, 19-річного Павла Гриба виманили у Білорусь, а там юнака затримали російські спецслужби. Йому закидають підготовку терактів у Сочі. Українець провину не визнає. Українські порти зазнали понад мільярд гривень збитків через дії Росії в Азовському морі. Щодоби від затримок і зупинок кораблів росіянами судновласники витрачають від 15 до 50 тисяч доларів, заявив міністр інфраструктури Володимир Амелян. Напередодні Європарламент ухвалив резолюцію щодо ситуації на Азові. Документ передбачає посилення санкцій щодо Росії у разі ескалації конфлікту в акваторії.
Євродепутати засуджують дії Федерації, хоча не заперечують самого права на перевірки кораблів, але наголошують, Москва, цитую, не повинна зловживати цим правом чи застосовувати його з політичних міркувань. Кінець цитати. У вітчизняному МЗС зазначили, ця резолюція – додатковий аргумент на захист українських інтересів у морському трибуналі. Україна проводить розслідування через ймовірне постачання Росії вугілля з окупованих територій до Туреччини. Про це напередодні повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він зазначив, є інформація, що Москва змішує українську паливно-енергетичну сировину з Донбасу зі своєю, аби ускладнити хімічну перевірку. Клімкін наголосив, Київ має обґрунтовані підозри, що таке саме вугілля Росія направляла і до Польщі. Петро Порошенко сьогодні з робочою поїздкою у Гомелі. Там відбудеться перший форум регіонів України та Білорусі. Перед початком заходу глава держави зустрінеться із своїм колегою Олександром Лукашенком віч-навіч. Лідери обговорюватимуть актуальні питання співпраці між країнами, зокрема інвестиції і торгівлю. За підсумками заплановане підписання низки угод. Українська збірна виборола ще 3 срібні та 3 золоті медалі на іграх нескорених. Легкоатлети-бігуни Богдан Оксентюк та Василь Омельченко здобули перше і друге місце. Майя Москвич, Сергій Шимчак та Андрій Усач виграли золото у командному заліку – стрільбі з лука, а Москвич ще й в індивідуальному заліку. Срібло команді принесли Юрій Дмитренко у штовханні ядра та лучник Олександр Зозуляк. Напередодні, нагадаю, ветеран АТО Юрій Дмитренко став другим у метанні диска, тож у загальному заліку на рахунку вітчизняної збірної у цьогорічних змаганнях у Сідні 5 золотих, 8 срібних та 3 бронзові медалі. А Миколаїв зустрів своїх героїв, морських піхотинців 36-ї окремої бригади. Напередодні бійці повернулися зі сходу країни. З квітами, прапорами та повітряними кульками містяни чекали армійців зранку. Подивимось, як це було. Колоною прямують проспектом Героїв України. Маршрут від парку Перемога, центральними вулицями і до меморіалу воїнам загиблим в АТО. Бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти й самі щойно повернулися додому зі сходу. Перехожі зупиняються, аби подякувати морпіхам. Знімав іменно воєнних, щоб показати весь мир, що є у нас такі захисники. З радістю, ще раз з радістю, з благодарністю. Большое їм огромне спасибо. Ребят треба підтримати і показати, що ми благодарні, солідарні з ними. А на головній площі відрання на морпіхів уже чекали рідні та небайдужі містяни. Інна з синьо-жовтими квітами видавляється з-поміж сотень військових свого коханого Володимира. Чоловіка чекала довгих 10 місяців. Мужній, батько 3 дітей. Ніколи не ховався за моєю спиною, ніколи не боявся. Нічого не боявся. Ні, боявся. Кожен боїться. І неправда, коли кажуть, що не бояться. Всі бояться. Це нормальне відчуття. Але наш папа – герой. Ми дуже йому вдячні і вдячні всім, всім хлопцям. Дякуємо вам всім. Подякувало бригаді військове керівництво за те, що успішно впоралися з бойовим завданням. Слава Україні! Героям слава! Бригада мала честь виконати визначене завдання з оборони територіальної цілісності нашої держави, дати відсіч ворогу і втримати ті рубежі, які були нам визначені для виконання бойового завдання. Це південний форпост нашої держави, це Приморський напрямок, Маріуполь і найближчі населені пункти. Не минулося й без втрат. Лише за цю ротацію в бригаді загинули 12 бійців. Їх ушанували хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим героям. Тепер морпіхів чекає відпочинок, а далі півроку підготовок до нових бойових завдань. Анастасія Старовойть, Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини, телеканал «Інтер». У Кропивницькому тривають масштабні антитерористичні навчання. СБУ, поліція, рятувальники та медики відпрацьовують тактику та взаємодію між відомствами у надзвичайних ситуаціях. Наша знімальна група долучилась до операції з порятунку заручників та знешкодження терористів. Аеропорт у Кропивницькому, територію оточили патрульні та спецпризначенці.
За легендою, літак, що прямував із Запоріжжя до Києва, захопили терористи. На борту 25 пасажирів. У Кропивницькому літак приземлився, щоб дозаправитися. Вимоги терористів – 2 мільйони доларів та звільнення із в'язниці спільника. Після цього вони планують виліт на непідконтрольну Україні територію. До терористів відправляють переговорника, а силовики готуються до спецоперації. За допомогою вибухівки штурмова група зламує двері літака і потрапляє всередину, знешкоджує терористів і звільняє заручників. Тим часом на литовище прибувають пожежники та медики. Такі спільні антитерористичні навчання, максимально наближені до реальних умов. Такі навчання дуже корисні, корисні для всіх учасників антитерористичної операції, з тим, що вони відпрацьовують свої практичні навички. І в даному випадку в цих навчаннях задіяні правові, контррозвідувальні, оперативно-розшукові заходи по знешкодженню умовних диверсантів та терористів. Звільнивши заручників та знешкодивши терористів, спецпризначенці також знешкодили міни в командному штабі силовиків, які туди підклали умовні диверсанти. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. У Черкасах на хабарі затримали майора однієї з військових частин. Він очолював фінансову службу підрозділу і відповідав за своєчасні виплати військовим, передбачені законом та уставом. Втім, керівник вирішив нажитися на своїх підлеглих і вимагав у них компенсації за те, щоб без затримок оформлювати необхідні папери. Майора ЗСУ затримали під час одержання чергового хабаря у майже 5 тисяч гривень. В СБУ кажуть, це не єдиний випадок, тож розслідування триває. В Україні черговий спалах кору, цього разу на Буковині. В одній зі шкіл занедужили одразу 4 десятки учнів. Попри те, що більшість дітей були вакциновані, Ольга Паламарюк з'ясовувала усі обставини. Порожні класи і тиша в коридорах. Школа в селі Рукшин відсьогодні на карантині. 40 учнів захворіли на кір. Перший випадок зафіксували ще наприкінці вересня. Вона десь була в гостях, в Котельському районі, якщо я не помиляюся. І, напевно, у нас звідти привезли цю інфекцію. І тоді, вроді, так щось затихло, а зараз почало масово. Перші ознаки – це якби ГРВІ, простуда, кашель, горло. Учні один за одним відчували слабкість та головний біль їх лихоманило. Занедужила і вчителька початкових класів. Більшість інфікованих школярів при цьому були вакциновані, розповідає шкільна медсестра. Всі не були щеплені. Десь приблизно 70% були щеплені, а 30% щеплених не було. Спочатку діти хворіли молодші, хвороба почалася з першого класу, і чим далі, тим більше вона зростала. До інфекційного відділення районної лікарні госпіталізували 10 школярів. Лікарів різного віку, решта лікуються вдома. Двоє поступило сьогодні, то вони будуть мінімум 5-7 днів, дивлячись, чи не буде ускладнень. Діточки, які перебувають раніше, звичайно, я думаю, що вони, можливо, завтра підуть деякі на виписку. Саму школу після масового спалаху недуги вирішили закрити. Кабінети, коридори та їдальню дезінфікують. Попередньо карантин триватиме до 4 листопада. Тим часом інфекція поширилася далеко за межі Рукшина. Медики констатують, відомо вже про 17 спалахів хвороби в різних районах області. На карантин закрили школи й у райцентрі Путила. Не зупинимо ми кір закриттям шкіл, оскільки, скільки б не тривали оці вимушені канікули, заклад розпочне свою роботу, відновить свою роботу. І у випадку захворювання на кір хоча б лише однієї дитини чи дорослого з числа персоналу закладу, у випадку наявності незахищених від кору осіб, чи то після проведеної вакцинації, чи то після перенесеного захворювання, продовження і інші випадки будуть. Медики вкотре нагадують, від хвороби убезпечить лише вакцинація, тому закликають не нехтувати нею. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Третю добу в Україні вирує негода. Сильний вітер і дощ накрили західні області. Без струму там залишаються майже 150 населених пунктів. Чого чекати від погоди далі? В нашому сюжеті. Сильні вітри не вщухають на Прикарпатті вже другий день. Подекуди пориви сягають 30 метрів за секунду. Через негоду знеструмлені десятки населених пунктів у трьох районах. Буревій повалив дерева, пошкодив дахи, білборди та балкони.
У горах випав сніг найбільше на гірськолижному курорті Драгобрат – понад 20 сантиметрів. Йде погіршення погодних умов, які характеризуються снігопадами, посиленим вітром, а також обмеженою видимістю. Тому рекомендуємо для туристів та туристичних груп на деякий час відкласти свої туристичні мандрівки на високогір'я до більш сприятливих умов. Деякі райони накрив мокрий сніг з хуртовинами. На автошляхах дорожні служби вже встановлюють знаки попередження про обмежену видимість та ожеледицю. Синоптики пояснюють, усе це наслідки холодного циклону. Прийшов північно-західного регіону активний циклон. 23-24 у нас були різкі зміни погодних умов. Понизилася температура. При проходженні цього активного циклону були сильні шквалисті пориви вітру. Вирувала негода й на Буковині. Напередодні райцентр Хотин засипало градом, який рясно встелив вулиці. А в селі Василів потужний вітер зірвав дах із будинку культури. Дерев'яну конструкцію знесло за лічені хвилини. Дивом ніхто не постраждав. Зараз чиновники оцінюють суму збитків. Дісталася негода й Закарпаття. В Ужгороді поривчастий вітер поламав дерева. Одне із них завалило паркан і пошкодило дах приватного будинку. На проспекті Волі розкололася верба, вибивши вікна квартири на третьому поверсі. Синоптики обіцяють, що тепло скоро повернеться, але ненадовго. Уже в суботу температура підніметься вище 12 градусів майже по всій країні, а в західних регіонах – до 20. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин. Новини телеканал «Інтер». На Одещині не вчухають пристрасті довкола курортного селища Затоки. Щотижня місцеві жителі протестують та перекривають траси, намагаються привернути увагу до незаконної забудови узбережжя. А на Філіппінському острові Боракаї влаштували генеральне прибирання. На пляжах прибрали сміття і нечистоти, і тепер з нетерпінням очікують на відпочивальників. Як курортні містечка борються за туристів по обидва боки планети. Дивіться і порівнюйте. Близько півсотні гектарів морського узбережжя. Жителі Затоки стверджують, саме ці пляжі місцеві депутати намагаються віддати приватникам, нібито під садівництво, а насправді під забудову. Кажуть, скандальні рішення селищна рада ухвалювала пізно ввечері на таємній сесії, а їй передували так звані громадські слухання з бійками і тітушками. Тих людей, жителів Затоки, ці ж тітушки, якщо так їх називати, вони не пустили в зал. Если кто-то в зале что-то начинал говорить, обсуждать, не давали разговаривать. То есть это были не громадские. Дачники та місцеві жителі дії влади вважають незаконними. Після чисельних акцій протесту вони прийшли до обладміністрації, наполягали на зустрічі з губернатором. Головна вимога – посприяти скасуванню скандальних рішень. Інакше держава може втратити унікальний курорт. Не буде території для відпочинку, тому що будуть застроєні пляжі, будуть стояти котеджі прямо на побережжі, і вся територія, яка приналежала сьогодні народу, вона буде просто застроєна. До людей вийшов заступник голови області і пообіцяв вивчити документи. До речі, нині їх вилученням у Затоці займається районна прокуратура. Там відкрили кримінальне провадження. Допитують представників селищної ради, депутатів. Підозрюваних поки що немає. Зараз перевіряється інформація щодо громадських слухань, тобто як вони проходили, які рішення там були прийняті. Це треба вивчити, оскільки відповідно до закону слухання мають передувати сесії. У самій селищній раді переконують, усе відбувалося в правовому полі. Протестувальників називають недобросовісними підприємцями, а свої дії лише спробує інвентаризувати землю. Ми почали цю інвентаризацію, почали виявляти, що у нас огромне кількість самозахвату і самовільно построєних зданий сооружень. Звісно, багатьом людям це не подобається. У понеділок у Затоці знову сесія. Цього разу звичайна. Місцеві жителі планують прийти туди зі своїми питаннями до депутатів. Отже, силове протистояння може повторитися. На генеральне прибирання острів Буракай закрив президент країни Родріго Дутерте. Мовляв, за останні роки колись райська місцина перетворилася на вигрібну яму. Справді, неконтрольований наплив туристів призвів до того, що на пляжах були гори сміття, а каналізація стікала просто в море. Місцевим жителям влада дозволила повернутися на острів на тиждень раніше, ніж відбудеться його офіційне відкриття. Люди в захваті від покращених пляжів, але не приховують, що найбільше чекають на туристів, адже від них залежить їхній прибуток.
Ми всі не можемо дочекатися, коли знову приїдуть туристи. На узбережжях тепер так гарно, так чисто. Скоро відпочивальники побачать, як у нас добре стало. Коли це станеться, нарешті окупляться ці місяці тяжких випробувань. Відтепер на острові нові правила. Головне з них – категорична заборона курити і вживати алкогольні напої на пляжах та в громадських місцях. Тепер забруднити острів буде непросто. Уряд запровадив такі жорсткі закони, що не залишають шансів знову перетворити цей рай на стічну канаву. Та й приїжджих тут поменшає. Сюди щодня пускатимуть не більш ніж 19 тисяч людей. Крім того, понад половина готелів острова поки що не отримала нових ліцензій, а тому ще закрита. Тож тільки 115 із 400 відчинять двері сьогодні до приїзду перших туристів. Їхні власники довели, що дотрималися природоохоронного законодавства під час зведення своїх готелів та прокладання каналізації. За це отримали акредитацію. А в тих, які не дістали дозвіл, є два варіанти. Або самостійно знести незаконно побудовані конструкції, приміром, розташовані на відстані менш ніж 30 метрів від води, або ж назавжди закрити свій бізнес. Потужний землетрус магнітудою 6-8 стався біля грецького узбережжя. Осередок сформувався на глибині близько 10 кілометрів у Іоничному морі, приблизно за 130 кілометрів від міста Патри. Силу коливань відчули не лише в столиці Афінах, а й в інших країнах – Албанії, Італії, Лівії та Мальті. Обійшлося без людських жертв. Троє місцевих жителів зазнали травм. Хибна тривога. Поліція вдруге за тиждень евакуювала Warner Center у Нью-Йорку, де розташований телеканал CNN. Підозрілий пакунок жодної загрози не становив. Раніше в офісі мовника знайшли саморобну бомбу та конверти із білим порошком. Такі самі поштові відправлення надіслали Гіларі Клінтон, Бараку Обамі та Джорджу Соросу. Загалом поліція вилучила 10 небезпечних пакунків. Зловмисників досі не виявили. В рамках слідства у Флориді поліція обшукала офіс американської пошти у Майамі. Пентагон спорядить кілька сотень солдатів на кордони з Мексикою. Військові дбатимуть про матеріальне забезпечення, встановлюватимуть намети, допомагатимуть із транспортом та іншими потребами, повідомляє агенція France Press. Як відомо, до південного кордону США прямує караван мігрантів із Центральної Америки. Тисячі чоловіків, жінок і дітей тікають від насильства, злиднів та корупції на батьківщині. За деякими даними, їхня кількість сягнула вже 10 тисяч людей. Я хочу передати президентові Трампу, що ми звичайні працьовиті люди, які можуть допомогти країні. Нас дискримінують за те, що ми бідні, але ми хочемо і можемо працювати. Як він може казати дитині або матері, що вони терористи? Ми не терористи і не злодії. Ми прості люди, які хочуть допомогти своїм сім'ям. В аеропорту Бухареста через загрозу вибуху терміново сів літак, що прямував з Кутаїсі до Варшави. Про ймовірну бомбу на борту повідомила телефоном жінка. Як з'ясували правоохоронці, дзвонила вона з литовища у Грузії. У салоні літака прибували 173 пасажири, усіх евакуювали. Ані в багажі, ані в салоні лайнера вибухівки не виявили. У лондонському зоопарку вже святкують Геловін. У вольєрах капуцинів, горил та жирафів працівники звіринцю розклали гарбузи зі страхітливим різьбленням. Тварини охоче ласували подарунками. Щоправда, до смаку гостинці припали не усім. Одна з горил жбурляла шматки гарбуза в усі біч. Геловін наближається, тому згідно з усіма традиціями ми щороку прикрашаємо звіринець. І, звісно, декоруємо вольєри головним символом свята – гарбузами. Таке оздоблення відвідувачам до вподоби, особливо дітям. Утім, якщо раніше ми використовували гарбузи хіба як прикрасу, цьогоріч усе інакше. Ми дозволили тваринам ними поласувати, а з деяких зробили імпровізовані миски для їжі. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь. Вдалої п'ятниці та незабутніх вихідних.